Люди добрі, це виходить, що залишається від нашого лісу? Буквально це за які вже 2 місяці вирізали, зробили 1,5 гектара ділянку. І таких ділянок не збирається сотні тут. Вирізають тисячі кубов лісу, уходить і не знаємо, куди уходить. О 10-й ранку жителі села Башлики та сусідніх населених пунктів зібралися поблизу будинку культури. Тут запланували схід селян, розповів Суспільному місцевий житель Олександр Лебідь. У порядку денному питання щодо незаконної вирубки лісів на території їх сільради, до якої входить 3 села – Башлики, Дубище, Ромашківка. Керівника Звірівського лісомисливського господарства Сергія Тишковця зустріли так. Скільки око бачить, це вирізане. І далі рижиться. Скільки будете продовжувати? Треба, щоб серйозна комісія приїхала і оцінила, зробила оцінку нашого лісу, в якому він зараз стані. А можливо, його взагалі не потрібно чіпати, тому що ліс відновлюється. При правильному господарюванні ліс відновлюється через декілька десятиліть. Директор Звірівського лісомисливського господарства Сергій Тишковець каже, нині лісівники проводять суцільні санітарні та вибірково-санітарні рубки. Попередньо майстри лісу обстежують свої майстерські дільниці, обстежують ліс, намічають, де має бути рубка, де є пошкоджені дерева, бо в нас тут є проблематика саме за санітарний стан лісів. Також вони попередньо обстежують, відводять цю ділянку, потім визиваємо Херсонлісозахист. Вони на кожну ділянку проходять, обстежують ділянку, роблять нам акт лісопатологічного обстеження. Тільки тоді, після акту лісопатологічного обстеження, нам дають дозвіл з управління, і ми тільки можемо виписати лісорубного квитка. Працюємо тільки згідно чинного законодавства, незаконних рубок взагалі тут немає. Всі лісорубні квитки лісівникам підписують у сільраді, розповідає Дубищинський сільський голова Ірина Шульгач. Сільська рада, звичайно, погоджує оті санітарні рубки, які мають проходитися в певний період часу в тому чи іншому кварталі, який належить до нашої території сільської ради, оскільки після тих рубок, звичайно, надходить податок від того лісгоспу на рахунок сільської ради. В минулому році лісгосп Цуминський заплатив нам 230 тисяч податку, і це суттєво допомогло нашій сільській раді. За словами Ірини Шульгач, сільрада функціонує за рахунок рубок лісів, яку проводять лісівники. Каже, за ці гроші ремонтують дороги, будують школу. Виконувач обов'язків голови Ківриців'ської районної адміністрації Юліан Таранчук говорить, у районі працює 20 нелегальних пилорам, де переробляється деревина. У нас працює в районі комісія, яку я створив, власне кажучи, декілька років тому, яка перевіряє законність роботи деревообробних підприємств, пилорам. На тому тижні ми виїжджали, написали 8 протоколів. Ці протоколи передані у прокуратуру районну чи міжрайонну Маневицьку. Відповідні висновки потім будуть робитися. На відео ділянка, де ще рік тому росли сосни, розповідає місцевий житель Олександр Лебідь. Лісосмуга, виходить, що короїд з'їв, сфотографірували, на Київ відправили, а наявності сосну живу уніштажають. Може, тут на 1,5 гектара дерев 50-100 було оцілили короїдом, все остальне пішло на вирізку. Жива сосна і живий дуб. А це земельна ділянка біля села Ромашківка у Звірівському лісництві. Тут раніше на гектарі землі росли вікові дуби. Нині залишилися пеньки, каже місцевий житель Іван Боровицький. 2 місяці назад ця ділянка вирізана, прибрана, все. Весною тут, правда, має бути якась посадка, але ж 300 років, поки вона щось відновиться. При хорошому обробітку, при хорошому поливі, просапуванні. Після годинного спілкування селяни згоди не дійшли. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.